часом ми чуємо вдосталь нарікань на роботу контролерів енергопостачальних підприємств. Мовляв, ті, користуючись своїм монопольним становищем, можуть безпідставно виписувати акти про порушення. А споживачам, звичайним людям, все складніше відстоювати свої права. Про те, як можуть працювати контролери і як вберегтись від роздутих штрафів, дивіться далі. Майже рік Наталя Севастьянова намагається воювати з «Миколаївобленерго». Доводить свою невинуватість. У травні минулого року до її оселі навідались контролери. Власниці будинку вдома не було. Отже, у двір перевіряючих впустив її цивільний чоловік. Віктор розповідає, тоді і не підозрював, що трійця цинічно сфальсифікує порушення і покарає їх на 12 тисяч гривень. Жінка залишилась во дворі. Молодий парень прийшов сюди к счетчику. А со вторым, с этим, я ходил, показывал, ну, то, что его интересует. Его интересовали розетки и распредкоробки. Я показывал по всей квартире, где розетки, где распредкоробки. Он все время спрашивает, ну, что со счетчиком? Тот ничего. Что со счетчиком? Ничего. Ну, везде прошли, потом пошли во двор, он полез на чердак, проверил там, все нормально. Віктор розповідає, поки спілкувався з одним контролером на вулиці, двоє інших знаходились у будинку. Через деякий час чоловіка покликали в оселю і звинуватили в крадіжці електроенергії. Проводки насобирав якісь, автомат 25 ампер у мене був. Потім, виявляється, він зібрав з цих цацок, прислонив до цього счетчику, назад його поставив, він вирваний зараз. Представил, сфотографировал, запечатлел все это. Я говорю, так вы подцепите и покажите, что то, что вы сделали, я хоть буду знать, как это делать. И покажите, что счетчик не считает. Ну, никто ничего. Позабирали это, скрутили в рулончик, забрали все эти проводки, автомат. Вони не встановили факта крадіжки електроенергії. Вони припускають, що якщо ці проводки з'єднати таким чином, які вони знайшли на шкафу, з'єднати таким чином і отак от включить, до речі, вони тут навіть намалювали розетку, а розетки в неї немає, а це є ліва розетка. Експерти зазначають, подібні дії контролерів – явище розповсюджене, адже останні мають відсоток винагороди від суми штрафу, доведеної в суді. Знаходять можливий спосіб розкрадання. Не саме розкрадання, а якісь передумови розкрадання. Потім вони моделюють схему і демонструють таке розкрадання. Це є в офіційному документі інспекції Держенергонагляду. Тобто вони бачать шлях можливого розкрадання, а потім вони моделюють якимись проводами, і таких багато було і в нашій практиці випадків, коли там прийшли до людей, знайшли якийсь провід десь на паркані висів, потім його кудись встромили туди-сюди, а ось так ви розкрадаєте. Але ж, як зазначають суди, як зазначає інспекція Держенергонагляду, така демонстрація не може вважатися фіксацією факту крадіжки. Контролери терміново викликали власницю будинку. Пані Наталя розповідає, їй вручили акт технічної перевірки контрольного огляду, який вона підписала, бо була впевнена, що нічого не порушувала. А також акт про пломбування та встановлення індикаторів. Хоча, говорить, лічильник був запломбований раніше. Він говорить, от ви можете воровати електроенергію. Я говорю, как это? Говорю, можете, не можете. Вот. И, значит, он отказался, вернее, говорят, вы должны расписаться. Я говорю, я расписываться не буду. Меня дома не было, вообще не имели права ходить по моему жилищу. Вот. Ну, можете не расписываться, у нас три человека, мы акт составим, все равно подпишем. Я говорю, ладно, думаю, все равно у нас ничего нет, у нас все нормально. Я решила расписаться. Говорю, а что это тут написано? Говорю, пломба. А это говорит, что у вас все пломбы в порядке. Потому что все акты нечитаемые. Пані Наталя запевняє, акт про порушення, який контролери мали виписати на місці, їй у прямому сенсі підсунули на підпис вже в одному з кабінетів «Миколаївобленерго», куди вона відразу ж приїхала після перевірки. Але другий примірник не видали. Пізніше надіслали лише його копію. Заявлення, говорить, от підпишіть. Я говорю, що це за заявлення? Ну, що ви були у нас на комісії.
Я расписалась. И еще бумагу мне они дали, такая засветилась с голограммой, да. Вот. Ну, я ничего там не читала абсолютно. И меня развернули, и я расписалась. В тот же день, в тот же 30 числа, мне выставили счет в 12 162 гривны 67 копеек. И сказали, только вы должны и обязаны платить только у нас в Сберкассе, которая находится вот по этому адресу. Это бумажка, бумажка, я ее называю, потому что это не документ. Это потом на 9 тысяч после моего звонка на горячую линию. Здесь нету ни печати, ни штампа. Значит, я считаю, что обленерго отмывает деньги таким образом. Що написали контролери в акті, розібрати важко. Але з того, що ми змогли прочитати, слідує. Самовільне підключення електроустановок, струймачів з порушенням схеми обліку поза приладом обліку, що неможливо встановити під час проведення контрольного огляду приладу обліку. Цікаве формулювання. А тепер увага. Усі акти про порушення, які складає «Миколаївобленерго» у місті Миколаєві, мають однакове формулювання порушення. Тобто найбільш зручні для юристів «Обленерго». Воно звучить так – самовільне підключення, яке неможливо виявити під час контрольного огляду. З чим це пов'язано? Це пов'язано зі спробами, на мою думку, збільшити розрахунки. Навмисно збільшити розрахунки. Розрахунок максимальний період, нарахування максимальні. Серйозні порушення експерти вбачають у діях самих контролерів під час перевірки. Правила, зокрема пункт 53, передбачають, що споживачу видається примірник акта. Тобто їм видали якусь копію і видали не на місці виявлене порушення. Правила передбачають, що акт мали б видавати безпосередньо після його складання за адресою споживача. І споживач має ознайомитися з тим, що там записано, але цього не відбулося. Це грубе порушення правил. Схему порушення, яку б контролери мали відтворити відразу в акті, де для цього існує спеціальне поле, чомусь записали в додатку. Є таке, як можливість оформлення додатку, але це стосується схем, наприклад, де підприємство, де дуже багато електричних елементів, якщо вона не вміщається на оце поле в акті. Але для побутових споживачів, для категорії населення, схема мала б зазначатися в акті. І, до речі, усі філії «Миколаївобленерго», окрім міста Миколаєва, схеми зазначають. Усі «Обленерго» України схеми зазначають. Але у Миколаєві от склалася така практика. Тобто схеми не малюють. А чому так сталося, що було багато помилок тих самих контролерів, їх низький фаховий рівень, вони навіть малювали схеми з коротким замиканням. На жаль, при виникненні конфлікту, який переростає в судову суперечку з монополістом, виграти некомпетентній особі непросто. Отже, фахівці дають декілька порад побутовим споживачам. Як поводитись, коли до вас прийшов контролер? У контролерів повинно бути удостовірення встановленого образця. Он где-то выглядит вот такое вот удостоверение. С обратной стороны расписано, какие права они имеют право делать. Значит, для снятия показаний, которые проводятся ежемесячно, как правило, это контролеры в составе одного человека ходят снимать показания. Помимо этого, у нас есть право проводить технические проверки приборов учета. Техническая проверка приборов учета включает в себя проверка, правильно ли включен счетчик, нет ли каких-то вмешательств и как осуществлен ввод в дом. При проведении технической проверки, как правило, задействуют 3 человека. Это регламентированными требованиями методики по начислению недоучтенной электроэнергии, проще говоря, воровству. Потому что если потребитель отказывается подписывать акт нарушения, да, либо он не согласен, то факт фиксации такого нарушения должен быть составлен не менее 3 представителями. Чи варто впускати контролерів в оселю? Без согласия хозяев вообще что-либо выполнять в его доме или квартире инспектора не имеют права. Но абонент должен понимать, что это влечет за собой недопуск к проведению обследования учета. Недопуск в соответствии с теми же правилами, пункт 21 определено, что если нас не допустили провести техническую проверку, мы имеем право в течение 5 дней прекратить подачу электроэнергии до тех пор, пока мы не проведем это обследование. В
ви маєте право не дозволяти їм переміщатися по квартирі, це ваше право конституційне щодо недоторканності житла. Ви можете їм дати на обстеження лише і маєте, тобто ви зобов'язані надати лічильник, пломби і все. Вони не мають жодних повноважень ходити по квартирі і щось там виявляти. Експерти радять, увесь час перевірки перебувайте поряд з інспектором, аби уникнути неправомірних дій. Якщо контролер стверджує, що ви порушили правила користування електроенергією, він зобов'язаний скласти про це акт. На момент составлення нарушення акт составляється в двох екземплярах. Значить, якщо потребитель в акті розписується, пусть даже он не согласен з нарушенням, он имеет право розписатися, що з нарушенням не согласен, все що угодно, і вставляє свою підпись, значить, тоді акт оставляється потребителю на руки, сразу же. І отметка о тому, що второй екземпляр вручен. Если же потребитель категорически отказывается принимать и что-либо расписывается, в этом случае второй экземпляр ему придет по почте. С официальным приглашением на комиссию, с указанием конкретно даты, по почте получит все соответствующие документы. В этом случае на руки акт не выдается. Коли споживачу надають бланк про порушення акта і зі словами ознайомтеся, то підпис споживача без зауважень це суди трактують як згоду споживача з порушенням. Якщо ви не згодні з викладеними в акті обставинами, ви маєте повне право написати свої зауваження чи заперечення. Але зафіксувати це потрібно в обох примірниках акту. І наостанок, ніколи не підписуйте документів, зміст яких вам не зрозумілий. І вже тим більше тих документів, яких ви не читали. Якщо ви все ж таки стали жертвою недобросовісних інспекторів, не залишайте ситуацію на самоплив. Відстоюйте свої права. Довести правоту у боротьбі з монополістом складно, але можливо, запевняють юристи. Читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати: «Я маю право».